Канал «Мандарин» вітає вас. Є гарні новини. Поїхали. Київська служба порятунку на своїй сторінці Facebook повідомила про отримання 7 нових спеціалізованих автомобілів. А саме, один командно-штабний автомобіль на базі вантажного автомобіля «Івеко», що призначений для проведення оперативних нарад та керування діями особового складу на місці надзвичайної ситуації. 3 авто для гасіння пожеж у густонаселених районах столиці на базі шасі «Івеко Єврокарго» та 3 допоміжні аварійно-рятувальні автомобілі на базі шасі «Форд Транзит». Тепер більш детальніше. Командно-штабний автомобіль є так званим пересувним штабом, придатним для роботи при температурі від мінус 30 до плюс 45 градусів Цельсія і призначений він для проведення оперативних нарад на місцях виникнення надзвичайних ситуацій. Шасі «Івеко Єврокарго» ML120Е25, двигун дизельний. Виробник кузова черкаська фірма «Спецкомсервіс». Кузов машини в звичному транспортному стані становить 2550 мм, однак у разі необхідності площа кузова збільшується удвічі. Ширина кузова тоді становить 4400 мм. Відповідно, кузов має керовані консольно-висувні конструкції. Спецмашина оснащена засобами зв'язку, камерою зовнішнього спостереження та має телескопічні щоглі, монітори, відповідні меблі та побутову техніку, зовнішнє освітлення. Всередині передбачено місця для 10 осіб. Живиться мобільний офіс-автомобіль як від зовнішнього джерела, так і від власного бензинового генератора на 7,5 кВт. Пожежна автоцистерна АЦ-230 призначена для доставки до місця пожежі бойового розрахунку, засобів пожежогасіння, пожежно-технічного озброєння та гасіння пожеж водою і повітряно-механічною піною в умовах густонаселених міст. Машина виготовлена київською фірмою «Валіду Спецавто» на базі шасі «Івеко Дейлі 70С21», двигун дизельний. Бойовий розрахунок для машини – 1 плюс 6 чоловік, цистерна для води 2 метри кубічних, а для піноутворювача – 0,18 метрів кубічних. Машина комплектується насосом на 2 метри кубічних за хвилину, а також допоміжним устаткуванням, наприклад, освітлювальна щогла, ліхтарі, відеокамери для пожежників, костюми тепловідбивні та хімічні, ствол лафетний переносний, автомобільна лебідка і багато іншого. Допоміжні автомобілі призначені для оперативного прибуття до місця надзвичайних ситуацій, доставки груп реагування, транспортування спорядження та обладнання, забезпечення проведення аварійно-рятувальних робіт тощо. Машина скомплектована київською фірмою «Валіду Спецавто» на базі шасі «Форд Транзит». Бойовий розрахунок 1 плюс 6 чоловік. Машина укомплектована мобільною освітлювальною щоглою, дихальними апаратами, індивідуальними ліхтарями, тепловізором, відеокамерами для пожежників, тепловідбивними костюмами, мегафоном та ноутбуком і принтером. Є в наявності багатофункціональний інструмент, наприклад, штурмова сокира і багато іншого. Зазначається, що нові машини рятувальниками були урочисто отримані 12 січня цього року, а на сьогодні вони вже готові до виконання поставлених задач. Цю спецтехніку закупили в рамках цільової програми з переоснащення рятувальних служб Києва, яку місто ухвалило у 2020 році. Відтоді столиця виділила майже 45 мільйонів гривень на оновлення матеріально-технічної бази рятувальних служб Києва. Відзначено, що за останні 5 років для потреб рятувальників міста Київ придбало 22 нові аварійно-рятувальні машини, понад 200 комплектів захисного спорядження, 220 комплектів спецодягу. На цьому все, далі буде.